Домашнє фіаско. Футболісти Магдалинівської ВПК «Агро» на стадіоні «Метеор» поступилися команді «Гірник Спорт» із горішніх Плавнів Полтавської області. Рахунок матчу 2-1 на користь гостей. Для підопічних Олександра Грицая ця поразка стала третьою поспіль у першій лізі чемпіонату України. За ходом поєдинку стежив наш В'ячеслав Куліш. Стартові хвилини матчу були за господарями. Футболісти ВПК «Агро» володіли ігровою ініціативою, але так і не змогли трансформувати її в голи. У людей один удар, скажем так, суворий гол. Ми создаємо, питаємося, атакуємо. Не знаю, м'яч туди не летить. Ми на цьому акцент ставимо, що потрібно забивати свої моменти і не давати супернику реалізувати свої. Не забиваєш ти, забивають тобі. Такий футбольний закон спрацював і в цьому поєдинку. Тож на перерву команди пішли із мінімальним рахунком 1-0 на користь гірника спорту. Перший тайм у нас не вийшло, але повезло, що забили гол. Тому, можна сказати, перший тайм може внести актив як по результату, але не по ігрі. У другому таймі на футбольному полі точилася гостра гра на зустрічних курсах. Гольових моментів вистачало поблизу воріт обох колективів. Проте суперники лише обмінялися забитими голами. На більше не вистачило ані сил, ані часу. Утім, 2-1 – перемога гостей. В перериві поговорили. Перестроились немного в плане агрессии в атаке и пошли моменты, комбинационная игра начала получаться, хорошо за мячи цеплялись мы, забили второй мяч и вроде бы уже как и преимущество у нас, и моменты не забиваем, соперник забил и... Валідольну концовку самі себе придумали. Ну, хорошо, що вистояли. Не можна пускати руки, треба вірити в команду, треба бути одним колективом в першу чергу. І виходити, і забирати очки, добувати побіди, забивати голи. Після 15-го туру українського чемпіонату першої ліги ВПК «Агро» залишається на передостанній сходинці. Реабілітуватися після третьої поспіль поразки команда з Магдалинівки зможе 31 жовтня. Цього дня вона вдома прийматиме футбольний клуб «Кремінь» із Кременчуку. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».